родом. Попросив підтягнути мене до Крещенців, а він мене тягне. 140. Вже Крещенці приїхали. Може він забувся про мене. Подзвоніть до нього. Я знаю, що його звати Саша. Саша за рулем. Може хто його знає. Подзвоніть його, пожалуйста. Він десь тягне мене в сторону Вінниці. 130, 140, Боже. Хто його знає? Подзвоніть до нього.